здаємо черговий дом в нашому воєнному гвардійському містечку. Всього із 35 сімей 22 нацгвардійця у нас учасники бойових дій. З 15-го року ми побудували тут вже 8-му домівку. Всього буде 21. Цієї осені ми закладаємо тут дитячий садочок з навчальною школою. Принагідно хочу подякувати кожному із вас за службу. Хочу подякувати сім'ям. Хочу подякувати жінкам нашим дорогим. Бережіть наших гвардійців. Слава вам і слава Україні! Завдання військовослужбовців, звичайно, виконувати свої службові завдання, а завдання керівництва, як я вже сказав, створювати їм комфортні умови. Користуючись нагодою, я хочу привітати всіх присутніх, і новоселів, і особовий склад з Днем Незалежності, з Днем Державного Прапора. Ми будемо все робити, щоб Національна гвардія завжди себе комфортно почувала в будь-якій ситуації. Дякую. Чоловік сказав, що ми отримуємо в даному комплексі квартиру, то це була велика така радість і неочікувана така ситуація. І, звичайно, відразу ж відчула гордість за чоловіка, тому що я вважаю, що він вартий того, вже багато років працює в Нацгвардії, і я думаю, що він вартий цього. Держава піклується про військовослужбовців на даному етапі. Насамперед, хотілося б подякувати керівництву Національної гвардії, керівництву Північного територіального командування, керівництву військової частини 3066.